Футбольний турнір «Кубок Мара» провели в Ужгороді. Його започаткували торік, але цього разу замість трьох команд на поле вже вийшли шість. Футболісти-аматори з Нацполіції, патрульні, представники обласного управління СБУ, Ужгородської міськради та облради, депутати райради та підприємці. Змагання провели з нагоди святкування 1124-ї річниці Ужгорода. На авангарді змагався і міський голова Богдан Андрієв. Минулого року ми розпочали такі змагання, як футбольний турнір в місті на Кубок Мара з нагоди дня народження нашого міста, яке будемо відзначати через декілька днів, 1124-ту різницю. В минулому році було три команди, сьогодні у нас є шість команд. Склад нашої команди – це об'єднана команда Ужгородської міської ради і обласної ради. Нагорода – це, звичайно, буде кубок, будуть призи кращим футболістам, тому от такі нагороди. А нагорода – це участь, це здоровий спосіб життя, це популяризація футболу як самого популярного, самого масового виду спорту. Команди грали у двох групах. У першій змагалися правоохоронні органи, у другій – депутати та підприємці. У фіналі зійшлися представники СБУ та міської ради. З результатом 1-0 перемогла Служба безпеки.